Ситуація в Сирії залишається напруженою. Сирійська опозиція складати зброю не збирається. І свідченням тому нещодавній успішний напад на російську базу Хмеймім, яку атакували за допомогою дронів. Понад 10 винищувачів і бомбардувальників пошкоджено або знищено. Водночас стало відомо, що дрони нападників не якісь суперінноваційні технології. Їх зробили власними руками, кустарними методами. Факти покажуть, з чого дешево і швидко могли виготовити бойовики свої повітряні апарати для нападу на російську авіабазу. З десяток пошкоджених літаків та зенітних систем. Такий наслідок нападу бойовиків на російську авіабазу Хмеймім у Сирії. Це форпост присутності Кремля у цьому регіоні. Саме звідси злітає російська авіація, щоб підтримати піхоту свого союзника, президента Асада. Москва стверджувала, база надійно захищена, зокрема, найновітнішими зенітними системами. Але виявилася вразливою перед безпілотниками, виготовленими бойовиками на швидкоруч. Це були дрони кустарного производства, зібрані з деталей, имеющихся в свободной продаже. На беспилотниках установлены двигатели внутреннего сгорания, которые применяются для мотокосилок и веломопедов. Ось такий вигляд вони мали після того, як декілька таки збили пострілами з автоматів. Радари просто не помітили апаратів, адже там мінімум металу, а корпус з дерева чи пінопласту. Вот такие дроны, это для противовоздушной обороны и вообще для защиты какого-то объекта, это малозаметный, малошумящий, низколетящий объект, который обнаружить очень трудно. У него малая площадь отражения. То есть он может быть выполнен не из металлических поверхностей, а из керамических, не знаю, композитных материалов, которые не имеют отражения. Розрахунок бойовиків був на те, що дрони не помітять радари, а охорона бази не встигне розстріляти з автоматів усі безпілотники. Більшість збили, але ті, які долетіли, пошкодили військові літаки, донесли ось такі бомби. Це самодільні взривні устройства. Массой около 400 грамм, снаряженные поражающими элементами в виде металлических шариков. Авиамоделист Алексей показывает, літаки легко перевозити. Собственно говоря, все, что нужно для полетов, помещается в багажнике. Моделі Олексія повністю мирні, виготовляє для спортивних змагань. Але він погодився показати, з яких матеріалів їх виготовляють і на які польоти вони здатні. Так, это у нас композитний планер, спортивний, горний. Вот наш фюзеляжик такой. Сейчас мы все это дело состыкуем. Конструкція легка і міцна, як найкраще підходить для польотів і без металу, на який реагують радари. Вообще металу нет. То есть это полностью углепластик, стеклопластик. Його вартість від 800 доларів, а ось ця модель дешевша, з дерева і пінопласту. При цьому літак може розганятися до 250 км за годину. Виробництво коштує 300 доларів. Нарізається по чертежам, на лазерному станку або вручную, лонжерони і так далі, вся конструкція. Затем вона обтягується пленкою спеціальною під температурою, і він приймає форму, і вся обшивка приймає форму таку, як на настоящий самоліт. А ось старт моделі з поролону. Вага до 300 грамів, при цьому з неймовірною керованістю і можливістю виконувати піруети. Його вартість 40 доларів. Можна зробити за тиждень. На такому самоліті мінімум електроніки. Отличний варіант для бюджетних безпілотників, либо для починаючих авіамоделістів. Які саме апарати використали бойовики в Сирії, точно невідомо. Але вони завдали удару по престижу Росії. Кремль щойно оголосив про перемогу в Сирії і виведення військ. Але виявилося, заяви Москви розходяться з дійсністю. Головне, це показали те, що, скажімо, на фоні тих заявлень Росії об окончанні війни, оказывается, война никакая не окончена. И Россия там продолжает нести потери. То есть она попала просто, грубо говоря, сама себя загнала в ловушку, в сирійську ловушку. Апарати вартістю кілька тисяч доларів знищили російську військову техніку на мільйони доларів. Андрій Гетьман, Максим Костенко, Факти, ICTV.